Різнобарвні та різні за тематикою ці картини – авторства дітей, але яким рано довелося стати дорослими, адже вони втратили батька в зоні ООС. А ця виставка – це арт-терапевтичний проєкт. Там зібрані роботи з трьох, навіть з чотирьох виставок, які були таким проєктом музейного спрямування, тобто кожна виставка мала свою тематику, тобто до Дня козацтва, до Дня Святого Валентина, потім зимова виставка. Роботи розміщені у досить незвичному місці – у холі перед обласною сесійною залою. Організатори хочуть, щоб новообрані депутати, проходячи на засідання, бачили творчість дітей. Ці картини вже виставлялись в деяких і в художньому музеї, і в краєзнавчому музеї, там була невеличка виставка. От. І зараз ми зібрали сюди з тією метою, щоб наші новообрані депутати побачили і не забували, що у нас досі йде війна, що є люди, які захищають Україну, і є діти, які залишились без батьків. Діти різного віку, але їх об'єднує спільна біда. Картини тут вивішують вперше, але цю традицію будуть продовжувати. Це якраз іде в рамках виконання нашого проєкту «Арт-спорт. Звільнення від вічного карантину» для людей з інвалідністю і також тих, що маломобільних груп населення. Тому саме ця частина творча у нас трошки пізніше почалася. Перша у нас йде спортивна частина, яка проводиться завжди тут у нас на другому поверху цього приміщення. Тобто ми працюємо над тим, щоб це величезне приміщення мало хоч іще якусь додаткову нагрузку. Анна Ружін, Максим Гумєров, телеканал «Центральний».